Колектор діаметром 400 мм, який знаходиться біля проспекту Богоявленського по вулиці генерала Пополя, провалився на минулому тижні, і справа ускладнювалася ще тим, що на цьому місці без жодних дозвільних документів знаходяться тимчасові споруди ринку під назвою, якщо я правильно пам'ятаю, ринок Фенікс. Ці споруди потрібно було демонтувати, люди повинні були піти з цього місця для того, щоб дати нам можливість ремонтувати цей колектор. Була відремонтована ділянка приблизно 12 метрів, все складалося добре, але, на жаль, колектор почав руйнуватися вище, трошки вище, ближче до вулиці Океанівській, і тому знову ми отримали замулення піском та відходами залізобетону того колектору, що ми проклали. Зараз він промивається, ми наразі налагоджуємо роботи по відновленню, ще буде відновлено близько 40-50 метрів. Аварійний ремонт підприємство виконує за власні гроші. Закінчити роботу планують протягом 7 днів. Якщо не буде якихось форс-мажорів, тому що комунікації під землею знаходяться і що там невідомо. Грунти наші дуже такі, скажімо так, вони піщані. Грунти вони не дають можливості отак локально це все робити. Є суви, є таке інше, то проблем вистачає. 19 серпня внаслідок ремонту колектору в будинку на вулиці генерала Пополя водою затопили підвал. Співробітник водоканалу відкачував воду, проте вона все одно піднімається. Ми їм допоможемо, але вже виходили з ними на місце, спілкувалися. І справа в тому, що це є проблема управляюча компанія, я маю на увазі балансоутримувача. Це є більш їхня проблема, тому що випуски з дому є не загерметизовані, зумфорні колодці є, вони в дуже поганому стані, теж не загерметизовані. Якби це було в нормальному вигляді, то цього не відбулося. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.